Ця країна формально входить у трійку найбагатших у світі, але її громадяни цього так і не відчули. Держава, де середня зарплата майже 60 тисяч євро на рік, але власне житло все одно залишається недосяжним для багатьох. Смарагдовий острів, богиня землі, Ірландія, що приховують твої вічно-зелені поля і безкрайні океанські пейзажі. Сьогодні ми потрапимо до унікальної країни, історія якої боляче нагадує українську. Ми проїдемо острів по колу, щоб побачити водоспади і океанські кліфи. Проведемо аналогію еміграції українців і ірландців і зрозуміємо, чому із країни, в якій знаходяться головні офіси найбагатших компаній світу, люди емігрують в пошуках за щастям через моря і океани, але у будь-якій точці світу гордо називають себе ірландцями. Друзі, вітаю вас у Ірландії! Ми збираємося проїхати всю країну колом, від самої південної до самої північної точки країни, дізнатися, що значить бути справжнім ірландцем, і безумовно заїхати до малесеньких ірландських селищ і подивитися, як там живуть люди. Поїхали! І так, Дублін. Одна з найбагатших столиць Європи. Високі зарплати, космічно дорога нерухомість і один з найнижчих рівнів корупції. Але є нюанси. І загинайте пальці! У столиці цієї країни немає хмарочосів, немає метро і практично немає кав'ярень, але більше 1000 пабів. Вітаю у Дубліні, у величезному ірландському селі. В Дубліні проживає трохи менше, ніж 600 тисяч людей, хоча центр можна обійти за якихось 30 хвилин. Невисокі будинки, старі цегляні фасади і вузькі вулиці. Усе це робить столицю Ірландії зовсім не схожою на типові європейські мегаполіси. А почалося все з маленької фортеці вікінгів. Що вам обов'язково треба знати про Дублін? Він зародився як маленька вікінгська фортеця, а сьогодні це столиця країни, яка пережила вторгнення, революції і колоніальні війни. На жаль, історія Ірландії має багато кривавих сторінок, але про них ми з вами поговоримо трохи пізніше. Зараз давайте про хороше, про сучасність. Дублін – це одне з небагатьох заможних міст Європи, де люди з високими зарплатами часто живуть у досить скромних старих будинках. Нове житло, незважаючи на немалі зарплати, дозволити собі можуть одиниці, тому що його вартість від 200, інколи 300 тисяч євро за невелику квартиру. Але це не основна проблема. Найголовніше, що в Ірландії просто не встигають будувати нове житло, тому його завжди бракує, незважаючи на вартість і бажання його купити. Що ж, це перша країна, в якій ми потрапили до кав'ярні не тому, що цього дуже хотіли, а тому, що іншого варіанту просто не було. Погода в Дубліні взагалі не радує, цілий день дощ. Тому маємо можливість побувати у місцевій кав'ярні. 2 кави, 1 круасан і 1 бутерброд обійдуться вам приблизно у 20 євро. Добре, повертаємося на вулицю. Дехто називає Дублін студентським і навіть містом іммігрантів. І причина дуже проста. Саме тут розташовані офіси найбільших технологічних компаній світу. Google, Meta, Amazon, Apple – всі вони мають тут у Дубліні величезні офіси. І я думаю, у вас виникло бажання задати доволі логічне питання. Скільки ж тут заробляють люди? Одразу треба зазначити, що зарплати у Дубліні значно вищі, ніж у решті Ірландії. Ну і сказати про те, що тут рахують зарплати за рік і за тиждень. Тож медіана зарплата у Дубліні за рік приблизно 48 тисяч євро. А за тиждень 800 євро. Ну і якщо помножити 800 євро на 4 тижні і на 12 місяців, то ми помітимо, що десь зникає приблизно 10 тисяч євро. А все просто. Тому що тут доволі непогані підвишки, бонуси і премії, які не враховуються в медіану за тиждень. Щоб зрозуміти, на чому базуються цифри середніх зарплат, достатньо відкрити вакансії в тих самих Google чи Meta. Тоді одразу стає зрозуміло, які гроші отримують середні та досвідчені спеціалісти у Дубліні. Можна легко знайти позиції з зарплатами понад 100 тисяч євро на рік. Непогано, правда? Єдина можливість відзняти Дублін – це ось такий пакет на моїй камері. Тому що дощ не закінчується взагалі.
Тут буде дуже доречна класична фраза, яка народилася саме у Ірландії. І звучить вона так: якщо тобі не подобається погода в Ірландії, зачекай 5 хвилин. А якщо подобається, зачекай ще 5. Саме це я, власне, і зробив. Раз 20 на день. Тому погода у Дубліні мені не сподобалася. А потім як сподобалася, а потім знову не сподобалася. А пізніше, ви зрозуміли. Так, як тільки виходить сонечко, Дублін абсолютно змінюється. Мені здається, саме час підняти градус цієї подорожі. Якщо бути точніше, то на 4,5 градуси, який має всесвітньо відоме пиво Гіннес. Це пиво – це не просто символ Дубліна, а фактично його історія, яка почалася ще у 18 столітті. Тоді Артур Гіннес підписав оренду нинішньої броварні на, увага, 9 тисяч років. Сьогодні Гіннес – один з найвідоміших пивних брендів у світі. Його фірмовий темний кольор – це не міцне пиво, як багато хто думає, а обсмажений ячмінь, що дає той самий смак і аромат. Що цікаво, саме бренд Гіннес став причиною появи книги рекордів Гіннеса. Ідея виникла після суперечки у пабі, щоб люди могли нарешті дізнатися, хто ж най-най у світі. Зараз ми знаходимося біля музею, можливо, одного з головних брендів Ірландії. Це, безумовно, Гіннес. Вхід до цього музею коштує приблизно 40 євро. Але кажуть, що вхід вартий кожного євро витраченого. Чого? Тому що там 7 поверхів, і на останньому є панорама на ціле місто Дублін. Але, на жаль, для нас час важливіший за гроші. Тому що у нас його немає. А ми йдемо далі. Але про пиво ми з вами обов'язково ще поговоримо у Кілкені. А зараз позаду мене найбільший собор Ірландії. І одна з найважливіших історичних будівель Дубліна. Його почали будувати ще у 12 столітті. За легендою, саме тут, у 5 столітті, святий Патрік хрестив місцевих жителів, тому місце вважалося священним ще задовго до появи самої будівлі. Сьогодні парк біля собору – це місце зустрічі власників песиків і людей, які люблять спокій. Сам же собор – це символ Дубліна. Всередині знаходиться понад 7 сотень меморіальних плит і пам'ятників, присвячених військовим, політикам і відомим ірландцям. Тому можна сміливо його назвати таким собі кам'яним архівом історії Ірландії. До речі, на ваших екранах зараз типова житлова забудова. Щоб зустріти на вулицях Дубліна будівлі вище 5 поверхів, треба докласти немалих зусиль. Зараз ми знаходимося на території найстарішого університету Дубліна, який називається Трініті Коледж. Його заснували ще у 16 столітті за наказом Єлизавети І. Але головною перлиною є не університет, а бібліотека. На території університету є такий собі вайб кіно про магію. Архітектурі буквально трошки додати готичної атмосфери, і хоч зараз бери і знімай нову частину про Гаррі Поттера. Всередині знаходиться зал, який називають Long Room – одна з найвідоміших бібліотек у світі. Це тисячі метрів дерев'яних полиць, заповнених стародавніми книгами. Тут зберігається понад 200 тисяч найстаріших видань Ірландії. Атмосфера тут максимально кінематографічна. Кажуть, що якщо поставити всі полиці з книгами в одну лінію, то ця лінія буде сягати більше 20 кілометрів. Неймовірно, це як від одного кінця Києва до іншого. Але є величезне але. Вхід до бібліотеки коштує 24 євро на особу. Втім, наповненість бібліотеки максимум на 5%. Це сильно вбиває атмосферу, заради якої люди мріють сюди потрапити. Хоч причини сховати всі ці історично важливі книги є логічними, все ж залишається величезне розчарування. І за моєю абсолютно суб'єктивною думкою, витрачений час на цю бібліотеку того не вартував. Інколи, щоб зрозуміти країну, потрібно побувати не тільки в пабах або біля соборів. Треба побувати ще й біля таких місць. Це колишня в'язниця, де стратили людей, які мали величезне значення для народження вільної Ірландії. Історія Ірландії, так само як і історія України, наповнена боротьбою за незалежність. І, як і у України, у Ірландії теж був свій нахабний сусід, який нав'язував свою владу. Це була Велика Британія.
Ця споруда була відкрита ще у 1796 році і довго використовувалася не лише як політична в'язниця, а як місце страти за звичайні злочини. Публічні повішання над воротами були типовою розвагою для людей того часу. Громадяни Дубліна регулярно приходили спостерігати за процесом страти за дрібні злочини. На превеликий жаль, у самій в'язниці суворо заборонено робити відео, тому із середини у мене є тільки фото. Але атмосфера у цьому місці дуже гнітюча. Зараз ця будова має національне значення, і якщо ви хочете зрозуміти ірландців, тут ви маєте побувати обов'язково. Після повстання 16-го року британські військові засудили до страти десятки людей. У травні 16-го року 14 лідерів повстання були розстріляні в дворі цієї в'язниці. Серед них було 7 підписантів прокламації Ірландської республіки. Те, що британці хотіли показати як покарання для бунтівників, перетворило їх на героїв. І саме цей акт жорстокості спричинив хвилю обурень серед населення. Іронія в тому, що саме через страту лідерів повстання 16-го року саме ці події стали початком народження вільної ірландської держави у 22-му році. Зараз хочу вам продемонструвати, як виглядає зміна погоди у Дубліні. Поки дружина пішла замовити собі каву, я стояв на одному місці і на камеру зафіксував, як змінювалася погода у 5-хвилинний відрізок часу. Всього за 5 хвилин дощ починався двічі. І на 6-ту хвилину різко прояснилося. А тепер направляємося до Дублін Касл, де фактично була написана історія незалежного Дубліна. Цей замок століттями був центром влади в Ірландії. Його побудували за наказом англійського короля після завоювання Ірландії. Замок зводили не просто як фортецю. Фактично майже 700 років саме тут сиділа британська адміністрація, яка керувала Ірландією. Історія теж має іронію. Саме тут, у цьому місті, у 1922 році, після закінчення війни за незалежність, британська влада передала контроль над країною ірландцям. Тобто місце, яке століттями символізувало окупацію, стало її кінцем. Ну а для нас він буде символом кінця обходу Дубліна. Тому відправляємося до авто і вирушаємо на полювання за водоспадами. Висота цього водоспаду приблизно 121 метр. Він розташований у долині біля маєтку Паверскорт. Вода падає зі скелі одним широким потоком, оточеним старими буковими та дубовими лісами. У 19 столітті територію водоспаду впорядкувала родина Віклоу. Це власники маєтку Паверскорт. І з того часу він став одним із найвідоміших природних місць країни. Сьогодні це одна з найвідвідуваніших природних локацій неподалік Дубліна, де часто знімають фільми і туристичні ролики. Цей водоспад помилково вважають найвищим у Ірландії. Але це не так. Він другий по висоті в Ірландії. Є ще один дикий і більш високий водоспад. До нього, я сподіваюся, ми теж потрапимо. А через те, що водоспад знаходиться на приватній території, вхід до нього коштує 8 євро.
Відправляючись на другий наш водоспад за день, ми раптом стали свідками того, як 5 оленів перебігали дорогу. Це навіть потрапило на камеру. Тому ми, не сумніваючись, прийняли рішення перед водоспадами відправитися на полювання. І, як на мене, його сміливо можна назвати вдалим. Тому що воно принесло унікальні кадри, на які потрапили дикі ірландські олені. Одразу після цього ми помітили на одному з лугів процес, який завжди у мене викликав інтерес. Спеціально навчений пастуший собака допомагав збирати овець, щоб їх порахував господар. Цей водоспад падає зі схилів долини у горах Віклоу і виглядає особливо вражаюче після дощів, коли вода перетворюється на потужний потік. Ірландію називають Смарагдовим островом не просто так. Тут настільки м'який і вологий клімат, що трава росте цілий рік і має такий унікальний колір. Водоспад розташований поруч із гірською дорогою, тому його можна побачити майже одразу після зупинки авто. Водоспад буквально розрізає кам'янистий схил долини. Ці місця відомі суворими ландшафтами, через що пейзаж виглядає дуже кінематографічним. Якщо ви думали, що я, побувавши у Дубліні, не зайду до паба, ви сильно помиляєтесь. Ірландський паб – це місце, де не просто наливають пиво. Тут розливають настрій, який залишається з тобою довше, ніж сам вечір. Знаю, банально. Пиво Гіннес в Ірландії. Я взагалі пиво не п'ю, але побувати в Ірландії і не спробувати Гіннес, буде дуже дивно. Тому маю це зробити. Так, смачно. Ми були настільки втомлені, що це пиво і курячі крильця зайшли за милу душу. Тож, трохи розбавивши наші враження алкоголем, ми готувалися до родзинки Ірландії – Кілкенні. Ми практично одразу стали помічати акцент ірландців. Не те, щоб я суперексперт у виявленні акцентів, але коли чуєш англійську кожен день, то різницю бачиш. І ти нібито все розумієш, але як тільки людина починала говорити швидше, то одразу все. Такі моменти розумієш, що важливо не просто знати слова, а реально розуміти мову. Англійська тут закріплена у Конституції, як і ірландська, але без англійської жити було б дуже складно. І як ви вже зрозуміли, зараз буде про важливість англійської. Я намагаюся не випадати з навчання навіть у подорожах. Мені в цьому допомагає EnglishDom. Можна займатися з будь-якого пристрою і будь-якому місці, тому що EnglishDom – це не просто теорія, це реально розмовна практика. Англійська була і залишається міжнародною мовою, тому не зволікай. Переходь за посиланням в описі під цим відео або скануй QR-код для того, щоб записатися на свій перший безкоштовний урок. А якщо введеш мій промокод, то отримаєш до 30% знижки і доступ до Speaking Clubs. Англійськомовні країни прекрасні, їх треба побачити. Тому моє завтра розмовляє англійською. І повір мені, твоє теж. І так, Кілкенні. Це невеличке, але дуже відоме історичне місто в Ірландії. Я не просто так саме його обрав після Дубліна. Воно вважається одним із найкраще збережених середньовічних міст країни. Я навіть можу вам навести невеличку аналогію.
Що ж, друзі, ми у місті, яке називається Кілкені. Я ніколи не був в українському місті Кам'янець-Подільський, але якщо дивитися на історію і символ міста, то Кілкені доволі схоже місто з саме Кам'янець-Подільський. Чому? Тому що символом міста є фортеця. І історично відіграє Кілкені так само важливо для Ірландії, так як і Кам'янець-Подільський для України. У містечку проживає трохи більше 25 тисяч населення, а його територія лише 10 квадратних кілометрів. І, можливо, саме це і є його родзинкою. Навіть незважаючи на його розміри, Кілкені, на перший погляд, значно атмосферніше за Дублін. У 17 столітті місто було фактично столицею повстанської Ірландії. Саме тут працював уряд ірландців, який виступав проти англійської влади. Взагалі, не дивлячись на те, що ірландська ідея свободи перемогла, Ірландія вже майже 100 років втрачає своїх громадян через імміграцію. Ірландська імміграція була настільки масштабною, що сьогодні людей з ірландським корінням у США більше приблизно у 6 разів, ніж жителів самої Ірландії. А першопричиною став голодомор, який призвів до приблизно 1 мільйона смертей. Багато чого вже було сказано на цю тему, але головне те, що він був спричинений 2 факторами – жахливим врожаєм картоплі і жахливими діями влади Великої Британії. Уявіть собі масштаби еміграції Ірландії. Зараз в країні проживає приблизно 5 мільйонів людей. Але за останніми опитуваннями приблизно 30 мільйонів американців говорять про те, що в них є ірландське походження. До голоду в країні населення Ірландії складало 8 мільйонів людей. І як бачимо, ця цифра досі не відновилася. Зважаючи на це, дуже складно усвідомлювати, скільки ж має пройти часу після повномасштабного вторгнення РФ, щоб населення нашої країни відновилося хоча б до початку 2000-х років. Тут доречно буде прирівняти Польщу із Сполученими Штатами. Так, порівняння може здаватися дивним, зважаючи на рівні і значення цих країн, але якщо ми говоримо про наслідки еміграції українців і ірландців, то беззаперечно Польща і Сполучені Штати отримують величезні плюси у вигляді мільярдних податків у бюджети своїх країн. Ось вам сухі цифри. У 2024 році українці у Польщі сплатили у вигляді податків майже 16 мільярдів злотих. В доларах цифра дорівнює трохи менше 4 мільярдів. Просто вдумайтесь в ці цифри. А тепер приблизно уявіть, скільки ірландці заплатили податків у Сполучених Штатах. Беззаперечно, працьовиті іммігранти – це золото для будь-якої економіки. На жаль, актуальної і перевіреної інформації за 25 рік я не знайшов, але я впевнений, що ці цифри будуть ще вищими. Тому що у 2024 році українці заплатили податків в 2 рази більше, ніж в 2023 році. Ну добре, мій улюблений розділ – дивні закони. У Ірландії заборонено продавати алкоголь у неділю до 12:30, тобто до обіду. І на перший погляд, як на мене, це закон максимально дивний. Чому саме у неділю і саме до 12:30? Втім, якщо більш детально розібрати це питання, то виявляється все доволі логічно. Ірландія – це традиційно католицька країна, але закони щодо алкоголю формулювалися під сильним впливом британської протестантської влади, особливо у часи, коли Ірландія була частиною Великої Британії. І культурно у католиків складалося, що неділя була днем відпочинку і молитви. І ви слушно запитаєте, чому у Ірландії цей закон закріпився? Здавалося б, людство йде вперед, розвивається, і забобони мають залишитися у минулому. А от і ні. Занадто часто були розповсюджені випадки, коли ірландці намекалися пивчанського або більш міцного алкоголю і йшли молитися. І ці молитви перетворювалися на п'яний дебош. Ось саме тому в Ірландії цей закон і закріпився. Я думаю, що ви вже втомилися від архітектури і історії, тому що я вже так. Тому пропоную згадати ще одну особливість Ірландії. Зараз поговоримо про герлінг. У Кілкені існує стара ірландська приказка «Fight like Kilkenny cats», тобто битися як коти з Кілкені. Легенда каже, що 2 коти билися настільки люто, що від них залишилися тільки хвости. Звідси і символ міста – кіт. А спортивні команди округу навіть мають прізвисько «Cats».
Так от, до чого це я? Я вважаю себе спортивною людиною. Я люблю як командні, так і інші види спорту. Але про цей вид спорту я дізнався тільки у Ірландії. Це один із найдавніших видів спорту. З'явився він ще 2000 років тому. Безумовно, він має більшу історію, ніж Ірландія, але чомусь саме цей вид спорту став символом для Ірландії. Через те, що місто Кілкенні прославилося тим, що його команда є однією з найуспішніших в Україні, тут цей вид спорту фактично перетворився на частину місцевої ідентичності. В Ірландії майже кожне селище має свою команду, а дітей привчають до цього виду спорту ще з дуже раннього віку. І тут я, мабуть, маю сказати, що для ірландців герлінг – це як для європейців футбол. А ось і ні. Справа в тому, що в Ірландії є ще один вид футболу, який називається, якщо я не помиляюсь, гельський. Так от, це якась поміж між футболом і регбі. Тобто, у Ірландії є два особливих види спорту – і футбол. Цікаво те, що більшість ірландців дивляться англійську прем'єр-лігу, незважаючи на складну історію між країнами. Уявіть собі, щоб українці підтримували «Спартак» або «Зеніт». Хоча, знаєте, є у нас такий особливий. І прізвище у нього Тимощук. Під час запису відео з нами стався епізод, який, як на мене, описує менталітет ірландців. Замість того, щоб вигнати нас зі стадіону, нас вирішили навчити грати в цю особливу гру, а потім запросили у роздягальню, щоб провести персональну екскурсію. Я зараз так стримано про це говорю, але слухайте, я тримав у руках Кубок чемпіонів Ірландії, який виграла команда Кілкенні. Зараз все побачите. So it's kind of full. Щоб ви зрозуміли, наскільки це особлива гра, вам треба усвідомити ось що. Зірки цього виду спорту не отримують зарплатню. Так, вам не почулося. Місто підтримує команду, яка є однією з найкращих у Ірландії. При цьому всі гравці команди – це звичайні лікарі, таксисти, бармени або юристи. Так, таке теж буває. Цей вид спорту достатньо травматичний. Нам розповідали, як гравці команди після отриманих травм і переломів на наступний ранок відправлялися до роботи. Тому що, у них є робота. Гравців хоч і люблять у місті, але пихатих ідолів з них не роблять все одно. Знаєте, що мені це нагадує? Здорове і правильне суспільство. Ось що. Хеві. В цей самий момент я увійшов у історію. Пишіть, що хочете, але я перший в історії українець, який підійняв над головою Кубок чемпіонів Ірландії з герлінгу. Просто неймовірно. Та я сам у шоці. Окей, I get it, okay. You're going to take him on you. Never know. Thank you so much. No problem at all. Я впевнений, що у команді Кілкенні є спеціалісти IT-сфери. Бо у багатьох досі зберігся цей стереотип, ніби IT-шка – це тільки про написання коду і втикання у монітор. А ось і ні. IT – це і діджитал-маркетинг, і дата-аналітика, і багато чого іншого. Саме тому сфера огромезна, і кожен може знайти в ній своє місце. А завдяки компанії Mate Academy ти зможеш пройти навчання на будь-яку з цих професій, а заплатити за це тільки після працевлаштування. Так, таке теж буває. Пам'ятаєте, скільки в Дубліні офісів крутих компаній? Так от, до деяких з цих компаній Mate влаштовує своїх студентів. Щомісяця приблизно 100 щасливчиків знаходять своє місце у міжнародних компаніях. Вирішально є те, що у Mate є партнерські бізнеси, які самі звертаються за новими наймами. І таких компаній у них більше 700. Коротше, посилання в описі, QR-код на екрані, скануй, переходь і записуйся на навчання до Mate. Повертаємося до Кілкенні. Головний символ міста – це його замок. В цілому його по багатьом причинам називають одним із найкрасивіших і найвідоміших замків всієї Ірландії. Його особливість – це приналежність до аристократичної сім'ї на протязі цілих століть. Побудували його ще у 12 столітті, а сім'я Батлерів, яка мала величезний політичний вплив, весь цей час передавала цю красу із покоління в покоління. Сім'я була однією із найвпливовіших сімей у Ірландії і приклала свою руку до формування нинішньої Ірландії. В кожній нормальній країні є такі сім'ї впливові, які у підсумку віддають свої маєтки, свої замки державі. У Ірландії така ж сама ситуація. Ця впливова сім'я просто продала цей маєток, цей замок Ірландії, державі Ірландія за символічну плату 50 фунтів.
Під час написання сценарію для Кілкенні мене не покидало відчуття, що це занадто романтизоване, мімішне місто. Тому я вирішив пошукати в ЗМІ актуальні новини із тегом Кілкенні. Виявляється, не таке і скучне це місто. Буквально нещодавно біля міста поліція зупинила вантажівку із майже 200 кілограмів кокаїну на 10 мільйонів євро. Не забувайте, для туристів все може здаватися казковим, але корінні мешканці завжди можуть вам розповісти значно більше, ніж будь-який туристичний буклет. Будь-які слова тут будуть зайвими. Тут дуже класна атмосфера. Окей, дороги. Приблизно половину країни пронизують платні траси, але вартість проїзду по ним всього 2,5 євро. Після Австрії, де в полюванні за водоспадом ми заплатили 27 євро за дорогу, у мене немає жодної претензії до Ірландії. Цей день ми завершили біля замку, який перетворився на цвинтар. Так, це було дуже атмосферненько. Чесно, якщо ви шукаєте місце для фільму жахів, або, скажімо так, не зовсім законних ритуалів, запрошую до Кілкрей Фрайрі. Але на вашому місці я б нічого тут не чіпав. За переказами, прямо у центрі монастиря похована свята Крейт, яка заснувала його ще у середньовіччі. Я намагаюся не замислюватися відносно існування інших світів, але після заходу сонця цей монастир так чи інакше змусив мою шкіру мурашити. Друзі, вітаю! У нас сьогодні наполеонівські плани, тому ми навіть не снідаємо. Одразу відправляємося до наших перших поінтів, тому що до кожного з поінтів треба їхати 3 години. Тобто 3 години, 3 години, 3 години. І дуже сподіваємося, що погода буде на нашій стороні. Тому що якщо буде дощ, ми не знімемо взагалі нічого. А це океанські кліфи, я нагадую. І там завжди неймовірно сильний вітер. І якщо буде дощ, без шансів щось зняти. Тому час не витрачаємо, їдемо. І так, я, мабуть, скажу одразу, що скористаюся правилом, яким користувався під час озвучування відео з Ісландії. Я буду доволі часто затикатися, щоб ви відчули те, що відчував я, коли бачив все це на власні очі. Тому що невеликий спойлер, я не очікував від Ірландії такої інопланетної природи. І перша наша зупинка була біля рандомного оглядового майданчика, який на перший погляд нічого особливого не міг запропонувати. Але це тільки на перший погляд. Тут, на півдні Ірландії, люди часто виходять в океан, сподіваючись побачити китів і акул. І на відео періодично потрапляють десятки гігантських акул, які живляться планктоном. Окрім цього, тут можна зустріти горбатих китів і фінвалів. Ми зупинилися десь недалеко від Мізенхед. Тут вже океан, вода, типу кристально чиста. Ось кристально зараз я вам покажу. А більше всього мене вбивало те, що, дивіться, це, на секундочку, берег океану. А позаду мене людина будує собі будиночок. Ви уявляєте, який тут краєвид буде з цього будинку? Проїхавшись, мабуть, якихось півгодини, ми зупинились втретє до Мізенхед, який був нашим першим поінтом на сьогодні. І я зрозумів, що свої наполеонівські плани я не реалізую. І просто дав Ірландії можливість показати себе такою, якою вона сама хотіла себе показати.
Це узбережжя для багатьох ірландців стало буквально останнім, що вони бачили перед від'їздом. Саме звідси, з півдня країни, після початку Великого голоду в Ірландії, люди масово вирушали до Сполучених Штатів і часто вже не поверталися додому. У деяких селах на цих півостровах населення скоротилося більш ніж удвічі. І так і не відновилося до сьогодні. Зараз всі знають про відомі маршрути на кшталт Sleehead Drive. Але дороги вздовж океану з'явились тут зовсім не для туризму. У 19 столітті їх будували під час голоду, як так звані Famine Relief Roads, щоб дати людям хоч якусь роботу і шанс вижити. І в цьому є свій парадокс. Одні з найкрасивіших доріг Ірландії з'явилися через одну з найбільших трагедій цієї країни. Багато хто їде сюди заради відомого маршруту Ring of Kerry – коло навколо півострова. Але ми вирішили не витрачати на нього цілий день, бо в Ірландії є місця, які нічим йому не поступаються, а іноді навіть перевершують. І саме до них ми і прагнули потрапити. Ми нарешті потрапили до початку нашого Wild Atlantic Way, тобто дикого атлантичного шляху. І ми зараз знаходимося на одному, можливо, найвідоміших куточків природних Ірландії. Це Мізен Хед, тобто найпівденна точка Ірландії. І інколи про Ірландію кажуть так, що це країна ніби від Малінхед до Мізенхед, тобто від найпівнічної до найпівденної точки країни. І я сподіваюся, що наш шлях закінчиться саме на Малінхед, тобто найпівнічній точці Ірландії. Починаємо наш атлантичний шлях. Як я вже і сказав, Мізенхед входить до відомого туристичного маршруту Wild Atlantic Way, однієї з найкрасивіших прибережних доріг Європи. Головна особливість Мізенхед – це дикі скелі, сильні океанські хвилі та дуже драматичний пейзаж, який виглядає майже як край світу. Через небезпечні скелі біля Мізенхед у минулому відбувалося багато корабельних аварій. Саме тому тут і збудували сигнальну станцію, щоб буквально рятувати життя моряків, які проходили трансатлантичний маршрут між Європою і Америкою. Вибачте за мовотон, але в таких місцях думаєш про вічність. Забуваєш про гроші, проблеми і суперечки. Як би дивно це не звучало, але цей клаптик землі теж приватний. Вхід до Мізенхед коштує 7,5 євро. І завдяки цьому тут є кафе, туалети, зручні сходи і навіть побудований міст, щоб потрапити на острів із маяком. Декілька годин часу пролетіли непомітно, тож ми відправилися в авто і вирушили далі за пригодами. Буквально одразу після Мізенхед почалася безлюдна Ірландія з унікальними рельєфами, яка залишиться у мене в пам'яті на все життя. І тоді я ще не знав, що це лише початок, тому що справжня Ірландія на наступні дні приготувала нам численні водоспади, гори і мальовничі краєвиди.
В Ірландії співвідношення овець до людей одне з найвищих у Європі. І як на мене, саме час поговорити про цих тваринок. Тут їх мільйони, без перебільшення. Вони тут як частина ландшафту. Де б ми не проїжджали, куди б ми не потрапляли, вівці були всюди. Інколи дивишся на гори, а вони там, пасуться на самій вершині. Усі ці вівці живуть не на фермах у звичайному розумінні. Вони вільно блукають пагорбами, і часто єдине, що їх обмежує, це умовні межі, які фермери знають, але не завжди позначають. Тому коли ти їдеш цими дорогами, ти насправді потрапляєш на їх територію. Овець в Ірландії століттями розводили не тільки заради м'яса. Вовна була стратегічним ресурсом. У середньовіччі саме вона і будувала економіку країни. Але найцікавіше – це їх поведінка. Овець часто вважають тупими. Насправді, вони здатні запам'ятовувати обличчя, як людей, так і інших овець. Пам'яті у них вистачає на декілька десятків облич. І коли ти проходиш повз них, вони не просто дивляться, вони аналізують. Ти загроза, частина пейзажу чи господар, який тебе обстереже налесо. Деякі стада передаються із покоління в покоління і пасуться на одних і тих самих пагорбах сотні років. У мене в той самий момент виникло риторичне питання. Можливо, саме тому Ірландія настільки вибивається із загального уявлення про природу Європи. Без них ці дороги були просто зовсім іншої атмосфери. Кожного разу зупиняючись, ми швидко звикли, що ці краєвиди більше схожі не на фото, а на відео, тому що вівці постійно створювали активний пейзаж на пагорбах. До речі, саме в цей день я проїхав не однією, а аж 2 дорогами, які можу сміливо занести до списку найкрасивіших у своєму житті. Ви зараз бачите Gap of Dunlow. Це та сама друга дорога за день. Цю кінематографічну долину сформував величезний льодовик приблизно 25 тисяч років тому. Товщина льоду тут могла перевищувати 500 метрів, і саме він прорізав долину між горами. Назва Данлоу походить від ірландського Данлоїх – фортеця Лойха. За легендами, Лойх був вождем давнього племені, яке за міфологією Ірландії жило тут до приходу інших народів. Ось ми і потрапили на Gap of Dunloy. Я сподіваюся, правильно назвав це місце. Тут одна єдина дорога, і неможливо проїхати одразу 2 автомобілям. Часто тут стаються конфлікти між місцевими мешканцями, які на повозках з конями проїжджають. Атмосфера так, ніби це 15-14 століття. Ми зараз будемо їхати цією дорогою 11 кілометрів. Буде супер круто. Між першим і другим озером знаходиться старий кам'яний міст – Wishing Bridge. Місцева традиція говорить, що якщо загадати бажання, стоячи на цьому мосту, воно здійсниться. У Gap of Dunlow колись розважали туристів дивним способом. Десь між горами лунав звук рога і розносився на всю долину. Тутешня акустика настільки особлива, що здається, ніби самі гори з тобою говорять. Стрес, що хтось буде їхати назустріч, і водночас емоції від унікальних краєвидів зробив ці 11 кілометрів дороги просто незабутніми.
Мені настільки відгукуються ці місця, що часами згадую Ісландію. Тому вирішив, що обов'язково сюди приїду ще раз. Разом з вами. Я запускаю авторський тур до Ірландії. Після перегляду відео переходьте на канал. У шапці і на сайті буде вся необхідна інформація. Знаєте, що таке справжній добрий ранок, коли ти приїжджаєш до міста Кілкі у Ірландії і тебе зустрічають на сніданку кава чи чай, так? Містечко Кілкі зранку нас зустріло ірландським сніданком, приємною атмосферою і українською мовою. Одразу після виселення ми мали проїхати немалу відстань, щоб переночувати у національному парку Конемара. Але перед цим ми вирішили скористатися моментом, щоб відчути справжню свободу. Хотіли дізнатися, що значить бути в одному кроці від смерті. Перед тим, як заїхати на Cliffs of Moher, можливо, одного з головних символів Ірландії, ми вирішили потрапити ще й на менш відомі кліфи. Це Kilty Cliffs. Вони теж дуже атмосферні, як на мене, дуже символічні, тому що саме ці кліфи цього півострову і того, що поряд по сусідству, це останнє, що бачили ірландці перед еміграцією із своєї країни. Я навіть не впевнений, чи ви мене чуєте. Це одне з тих місць в Ірландії, про яке майже не говорять туристи. Більшість їде на Cliffs of Moher і навіть не підозрює, що поруч є щось значно атмосферніше. Ці скелі розтягнуті майже на 8 кілометрів уздовж Атлантики. І весь цей маршрут – це можливість рухатися впродовж краю Ірландії, без жодних огорож. Океан тут роками розвиває скелі і поступово їх змінює. Цей процес не зупиняється тисячі років. Фактично, весь цей ландшафт – це результат постійного тиску води, яка через мільйони років добряче так скоротить загальну територію Ірландії. Іноді тут можна побачити китів, які проходять повз Ірландію. Взагалі океан століттями давав людям рибу, роботу і життя. Прямо на цих кліфах є декілька пам'ятних плит. Вони встановлені в пам'ять про людей, які тут загинули. Загадка в тому, що ніхто не знає, що саме сталося. Був це нещасний випадок чи свідомий вибір. Більшість, мабуть, слушно думають, що Ірландія залежить від рибальства. Насправді це не так. Рибальство займає всього 1% ВВП країни. І після вступу до ЄС Ірландія сильно скоротила вилов риби через квоти, які запровадив Європейський Союз. Прямуємо до, можливо, одного з найвідоміших місць Ірландії – Cliffs of Moher. Справедливо зазначу, що я не горів бажанням туди їхати. Для мене це місце одразу здавалося занадто звичайним. Саме Cliffs of Moher ви побачите, якщо впишете слово «Ірландія» у Google. Ця ілюстрація у всьому світі асоціюється із Ірландією. Відомий Смарагдовий острів – символ свободи. Скелі Cliffs of Moher височіють приблизно на 214 метрів над Атлантичним океаном, і щороку їх відвідує приблизно 1,5 мільйона людей.
Це найпопулярніша природна пам'ятка Ірландії. Я багато від кого чув, що ніби тут знімали деякі кадри з Гаррі Поттера, але підтвердження цьому я не знайшов. Насправді, це місце дуже часто плутають із півостровом Дінгл, бо саме там знімали деякі кадри з Гаррі Поттера. І якщо ми вже почали тему кіно, то, мабуть, давайте розберемо її більш детально. Ви і так вже знаєте і без мене, що в Ірландії було знято багато відомих фільмів і серіалів. Перше, що приходить у голову, це сцени для «Зоряних війн», «Гаррі Поттера», «Хоробре серце», «Ігри престолів» та інше. А все чому? Тому що Ірландія стала одним із головних європейських центрів кіновиробництва після введення податкової програми Section 481, так званої Film Tax, яка повертає кінокомпаніям до 32% витрат на створення кіно. Простіше кажучи, Ірландія запрошує кінопродакшени до себе витрачати кошти на зарплати, оренду техніки і локації, а сама повертає до 32% від цих витрат у вигляді податкового кредиту. Тому не дивуйтесь, якщо у майбутніх блокбастерах ви будете впізнавати локації із цього відео. Починаючи з 2015 року, Ірландія розширила цю програму, і вже зараз конкуренти у вигляді Нової Зеландії, Австралії і Ісландії починають відчувати цей вплив, тому що все більше і більше фільмів знімають саме в Ірландії. Прямуючи до Конемара, ми проїжджали замок Дангвайр, який виглядає як класична середньовічна фортеця, але він ніколи не був справжнім військовим замком. Це типовий Тауер-хаус, дім для місцевої еліти, і аж ніяк не оборонна споруда. Його назва походить від легендарного короля Гуара, який прославився такою щедрістю, що за легендою їжа з його столу могла сама долітати до голодних людей у горах. Прийнято вважати, що тут фактично формувалася сучасна ірландська культура, тому що у 20 столітті цей замок став інтелектуальним клубом для відомих діячів Ірландії. Те, що ви зараз бачите на своєму екрані, це одне з найбільш фотографованих місць у всій Ірландії. Невеликий острів посеред озера Дері-Клер-Лох, настільки впізнаваний, що став фактично символом Конемари. Втім, є деталь, якою майже ніхто не цікавиться. Ці сосни ніби виглядають як щось природне, але насправді вони вижили тут випадково. Уся ця місцевість – це болото і суворий клімат, де дерева майже не ростуть. А острів залишився недоторканим, бо туди не добиралися вівці, які століттями знищували всю рослинність навколо. І в результаті один маленький острів виглядає як інша планета на фоні порожнього ландшафту. Ми зупинилися в готелі недалеко від національного парку Конемара, спеціально, щоб піти у хайк. Але, на жаль, цілий день дощ. Я не знаю, чи вдасться нам потрапити до цього національного парку, але там дуже красиві краєвиди, я хотів вам їх показати. Будемо сподіватися, що погода зміниться, тому що у мене цілий день був у цьому національному парку. Не дивлячись на погоду, ми все ж відправилися по наміченому маршруту і взагалі не пожалкували. Ми приїхали до місця, де кажуть, що можна знайти тюленів. Зараз спробуємо вислідити, я не знаю як, але шукаємо. Для західного узбережжя спостереження за тюленями – це абсолютно нормальна подія. Це підтверджують мої кадри. Ви помітили другого красеня, який виглядає з води? Якщо ні, передивіться. Буде вам вправа на уважність. Західна Ірландія – одне з найбільш стабільних місць у Європі, де тюлені живуть майже цілий рік. Вони не мігрують далеко, бо тут для них ідеальне поєднання – холодна Антарктика, риба і мінімум людського втручання. Проїжджаючи повз місто Клівден, ми почули ось це.
і сприйняли це як запрошення. Це малесеньке містечко із населенням в 1000 людей. Саме тут знаходиться перевалочний пункт для людей, які хочуть побачити Конемара і Скайроад, до яких ми з вами обов'язково потрапимо. Якщо ви коли-небудь заїдете до міста, яке називається Кліфтон, десь на півночі Ірландії, а це справжнє ірландське село, виглядає дуже-дуже атмосферно, то обов'язково пройдіться по центру міста. Класно. Атмосфера того варта. Ми зайшли до кав'ярні взяти одну каву і одне тістечко. 10 євро. Немало, але смачно. Пройшовши головною площею цього міста, ми направилися до Скайроад. Але завдяки не зовсім сприятливій погоді у мене з'явився час, щоб поділитися з вами деякою важливою інформацією. Поки ми сидимо в автомобілі і не можемо знімати, тому що злива, хочу з вами поділитися інформацією про Ірландію, тому що я вже багато чого дізнався про цю країну, дослідив її, і взагалі перед кожною подорожю я багато шукаю інформації, щоб поділитися нею з вами і самостійно щось дізнатися. Так от, як ви думаєте, який топ-3 мінусів Ірландії для тих, хто мешкає в Ірландії? Для того, щоб дізнатися про це, я додався у групи Фейсбуку і запитав мешканців, які для них 3 мінуси, топ-3 мінуси. Перший мінус – це банальна, але погода. Через те, що дощ починається буквально кожні 15 хвилин, погодьтеся, дуже складно відчувати щастя. Другий мінус – це пампарам теж погода. І третій мінус – це погода. Ні, жартую. Третій мінус – це нелегальні іммігранти. Чесно кажучи, ми їх помітили тільки у Дубліні, тому що коли ми вже проїхали половину країни, справжню Ірландію, то тут я їх взагалі не побачив. Можливо, просто мій зор сфокусований на природу, але, чесно кажучи, цих нелегальних іммігрантів я чомусь не побачив. Ну і є окремий мінус, який я спеціально не додав у топ-3 – це доступне житло. Типу, дуже його бракує і взагалі дуже складно його купити, навіть незважаючи на те, що тут доволі непогані зарплати. А знаєте, чому я не додав його в свій топ-3? Ну, тому що назвіть мені країну, де зараз можна купити доступне житло. Дощ нарешті скінчився, і у мене з'явилася нагода показати вам Скайроад, один з десятків найкрасивіших поінтів цього регіону. Не знаю, чи вдасться мені сьогодні реалізувати свій сценарій, тому що я хотів сьогодні вам розповісти про сільське господарство Ірландії, але спробую почати звідси, тому що далі в нас має бути хайк і спробуємо його реалізувати. Але якщо ні, то почну зараз. Сьогодні хотів би розповісти вам про сільське господарство в Ірландії. І треба сказати, що, як ми вже зазначали, в Ірландії проживає 5 мільйонів людей, але налічується 8 мільйонів корів. Ще багато овець і альпак. Але про альпак ми з вами поговоримо трохи пізніше. Я запевняю вас, що буде дуже цікаво. Маю себе заспокоїти. Нам все ж вдалося зробити хайк у Конемара, тому зараз пропоную переключитися на Скайроад. Як я вже згадував раніше про дороги вздовж узбережжя, частина з них формувалася у часи голоду, коли вони були буквально способом вижити. І тут біля Скайроад цей фон теж відчувається. Але найцікавіше, на мою думку, не це. Зовсім поруч з оглядовим майданчиком знаходиться одна з найважливіших точок ранньої глобальної комунікації, а саме станція Марконі в районі містечка Клівден. Саме звідси на початку ХХ століття відправляли перші регулярні трансатлантичні радіосигнали. І це був момент, коли океан перестав бути повною ізоляцією, тому що з цього узбережжя вже можна було говорити з іншим континентом. І, як на мене, не менш цікавим є те, що радіохвилі саме цієї станції приймали сигнали від славнозвісного Титаніка у 1912 році, коли він подавав свої останні повідомлення в Атлантиці. В момент, коли ми почали рухатися в сторону хайку, погода подарувала нам сонце. І, користуючись нагодою, пропоную у хайку зачепити важливий розділ про Ірландію. Ірландія вміє робити висновки з історії. Майже 90% земель Смарагдового острову – це в перспективі гарні родючі землі для сільського господарства. На це впливає прекрасний клімат. Тут практично ніколи не буває холодних зим, тут багато дощів, м'який океанський клімат і майже цілий рік росте трава.
Втім, Ірландія обрала інший вид сільського господарства. Більше половини цих земель – це пасовища. І розвиток цього виду господарств зробила Ірландію однією з найкращих у Європі для вирощування худоби. І все ж, коли я сказав про те, що Ірландія вміє робити висновки, я мав на увазі трохи інше. Справа в тому, що економіка Ірландії більше взагалі не залежить від сільського господарства. Зважаючи на актуальну інформацію, доля сільського господарства у розвитку сучасної економіки країни складає лише 1%. Найважливіші донори в бюджет Ірландії – це технологічні компанії, фармацевтика і промисловість. Втім, аграрний сектор в цілому все одно є величезною частиною залучення людей у економіку, тому що сільське господарство створює велику кількість робочих місць, бо тягне за собою діяльність ферм, переробку їжі, продажі на локальний ринок і експорт продукції. Ірландія підтримує цю галузь, незважаючи на те, що давно стала технологічною сучасною країною. І тут хотілося б провести одну паралель. Я впевнений, є багато людей в Україні, які по різним причинам вважають вступ України до ЄС поганим явищем у перспективі. Але, можливо, цей факт змусить вас трохи засумніватися у своїх судженнях. Різкий прорив в економіці для Ірландії стався у 1973 році. Я нагадаю, що це рік вступу країни до Європейського Союзу. І після цього країна перестала бути бідною, аграрною і з часом стала багатою і індустріальною. Після вступу до Європейської Унії та залучення американських корпорацій економіка різко змінилася. З'явився великий технологічний сектор, країна стала податковим хабом для транснаціональних компаній, а ВВП почав рости набагато швидше за аграрний сектор. Але про все це ми, мабуть, би зараз не розмовляли, якщо б Ірландія у свій час не відстояла свою незалежність. Знаєте, зараз буде доволі банальна порада, яку б мені хотілося б донести абсолютно до кожного, хто дивиться це відео. Якщо ви відчуваєте стрес, так само як і я, доволі часто в великих містах, і ні, це не рекламна інтеграція, я хотів би вам порадити, якщо у вас немає можливості на психологів, психіатрів і всіх спеціалістів, які зараз доволі модні, просто вибиратися на природу, тому що саме в таких місцях це може бути річка, може бути озеро, може бути ліс. Незалежно де, навіть в вашому місті. Просто без людей. Коли ти дивишся на цю природу, стрес зникає. Я не знаю, як це працює, але він просто, зникає. У мене так. Тому якщо у вас інколи виникає питання, як же впоратися із стресом, просто йдіть на природу. Дивіться, слухайте і насолоджуйтеся. Тому що в чому тоді сенс? У кожній країні є свої національні герої. Так от, у Ірландії теж є. В Україні, наприклад, Степан Бандера, який для поляків, наприклад, є доволі контроверсійною особою. Для українців він просто національний герой. Так от, у ірландців є теж такі особи, які є контроверсійними для Великої Британії, але героями для Ірландії. Це Майкл Колінс і Патрік Пірс. Вони теж віддали своє життя за те, щоб ірландці отримали свою свободу від Великої Британії. Майкл Колінс був одним із ключових лідерів ірландської боротьби за незалежність на початку ХХ століття і організатором партизанських війн проти британської влади. Але є одна важлива різниця. Колінс, зрештою, погодився на компромісний договір із Британією, що створив ірландську вільну державу. Через це частина ірландців вважали його героєм, а частина – зрадником, що і спричинило згодом громадянську війну в Ірландії. Іншою важливою фігурою був Патрік Пірс. Він був одним із лідерів повстання 1916 року в Дубліні. Його страта британцями після повстання зробила його символом ірландського національного руху. Закінчуємо наш хайк і відправляємося до ще одного особливого місця.
Зараз позаду мене знаходиться, можливо, найвідоміша пам'ятка цього регіону Ірландії. Це Кайлмор Еббей. Цей замок хоч і виглядає як щось магічне і казкове, але насправді має досить прагматичну історію. У 19 столітті це був приватний маєток, який побудував заможний бізнесмен для своєї родини. Пізніше будівлю викупили бенедиктинські монахині, і саме вони перетворили її на аббатство та школу для дівчат, яка працювала тут понад 100 років. Біля аббатства є величезний вікторіанський сад. Він був одним із найтехнологічних у той час. Його спеціально створювали в умовах суворого клімату Конемари, де через вітер і бідні ґрунти вирощувати щось було вже фантастикою. І все ж, нехай мені вибачають ті, хто люблять архітектуру і історію, але особисто мені була цікава саме територія національного парку Конемара. І поки дружина насолоджувалася замком, я не міг відірвати очей від краєвидів Конемара. Конемара є регіоном із дуже специфічною природою, яку формують торф'яники. Саме торф тут століттями був головним ресурсом. Його різали, сушили і використовували як паливо. Темні, ніби мертві поля, які ми зустрічали всюди, насправді більш ніж живі. Вони постійно накопичують вуглець і вважаються одними з найефективніших природних сховищ СО2 у Європі. Через це ландшафт виглядає так, як виглядає. Він м'який, місцями провалюється під ногами і з водою буквально під поверхнею. І саме ця комбінація торфу, каменю і вологи створює той самий інопланетний вигляд, який тут всюди. Гори Конемара мають інший вигляд на відміну від класичних європейських хребтів. Вони не надто високі, але різкі і ніби розсипані по території. Це той самий результат льодовикової ерозії. І саме це робить Конемару місцем, яке я запам'ятаю на все своє життя, як частину унікальної краси нашої планети. Цей день ще навіть не збирався завершуватися. По дорозі до нашого наступного готелю ми побували у надзвичайно красивій локації, де вирішили трохи відпочити. І в той момент я собі подумав, чи є щось, що поєднує між собою такі різні країни, як Ірландія і Україна. На момент запису цього відео в Ірландії проживає практично 100 тисяч українців, частина з яких точно інтегрується у суспільство і залишиться там назавжди. До речі, щодо українців в Ірландії. Ніколь Райан стала доволі відомою політичною діячкою в Ірландії. Вона народжена у Києві, але виросла вже у графстві Корк. Вона відома своєю громадською позицією у сфері боротьби з наркозалежністю. Знати цю інформацію приємно по двом причинам. По-перше, це добрий приклад правильної імміграції. А по-друге, це те, що Ірландія, яка десятками років втрачала своїх людей через імміграцію, зараз стала країною, яка приваблює іммігрантів з різних куточків світу. Хто знає, можливо, і для України прийде час на відновлення населення. Наш дикий атлантичний шлях привів нас до чергового водоспаду, красу якого я, мабуть, через камеру не передам. Є там одна родзинка, і криється вона у дорозі до цього водоспаду. В цілому, під час сезону дощів у цих місцях з'являються тисячі нових водоспадів, які прямують кожного дня із самої вершини гір до торф'яних полів. Знаєте, ось чомусь думав, що цей штучно створений Wild Atlantic Way у 2014 році Ірландією буде попсовим, і мені доведеться брати з неба теми для озвучування. Але наскільки ж я радий, що мої очікування не здійснилися.
Я можу без жодного перебільшення сказати, що це одне з найпрекрасніших місць, де я бував. Конемара варта будь-яких зусиль, щоб сюди потрапити. З наших останніх ранків проходить на півночі Ірландії. І я вам зараз покажу локацію, де знаходиться готель, в якому ми залишилися на одну ніч. Неймовірна локація. Зранку під час сніданку ми спостерігали, як пастух рахував своїх овець, і одразу після цього вирушили на відомий водоспад. І поки ми до нього направляємося, хотілося б розказати про унікальну міфологію Ірландії. Коли ми з вами були у Фінляндії, то перейшли до висновку, що саме фольклор був основою стану щастя у фінів, який зараз ідентифікує їх унікальність як народу. Тому давайте заглянемо у легенди Ірландії і спробуємо вирішити, чи вплинули вони на сучасних ірландців. Більшість легенд походить із кельтської традиції та середньовічних ірландських манускриптів. Ці історії формували уявлення ірландців про героїзм, честь, долю, свободу і зв'язок із землею. Є легенда, яка за іронію стала пророцтвом. Вона про дітей Ліра. Король Лір мав 4 дітей. Мачуха цих дітей через ревнощі перетворила їх на лебедів, і вони буквально змушені були провести 900 років на різних озерах Ірландії, поки не прийшло християнство. Коли закляття зникло, вони одразу постаріли і померли. Це символізує сум, меланхолію, історичну пам'ять і страждання, які тривають століттями. Саме ці страждання, які переносила Ірландія через колоніальну політику сусідів. А найвідоміша легенда, звісно ж, про лепреконів. Але сучасність поплюжила лепреконів, виставляючи їх зеленими гномиками із золотом. Оригінальна ж легенда сильно відрізняється від тої, яку всі ми чули. Лепрекони – це духи ремісників, які шили взуття для фей. Їх можна було спіймати і змусити показати, де захований скарб. Але варто лише відвести погляд, вони зникнуть. Ця легенда символізує хитрість і недовіру до легкого багатства. Ну і куди ж ми без святого Патрика? За легендою, він вигнав усіх змій з острову. Змії – це язичництво, і замінив він його християнством. Що ж, відповідь на питання, що значить бути ірландцем, вже майже готове. Втім, пропоную його залишити на останній наш день в Ірландії. А зараз ми відправляємося до загадкового селища, яке мало нам показати магічний пейзаж. І як ви, мабуть, вже зрозуміли, пейзажу не буде, але локація все ж варта вашої уваги. У північно-західній частині Ірландії, серед гір диких долин графства Донегал, є маленьке місце, яке легко пропустити на карті. Але якщо зупинитися хоча б на декілька хвилин, стає зрозуміло, що це одне з наймістичніших місць на всьому острові. Це село Данлуї. Це село знаходиться у підніжжі гори Ерігал. Ерігал є найвищою точкою цілого регіону Донегал. На жаль, її зараз не видно через сильний туман, але кажуть, що коли туману немає, на заході сонця вона переливається золотом. Через це її називають Золотою горою Ірландії. Але справжня магія цього місця починається трохи нижче, у підніжжя гори, у долині, яку називають Poisoned Glen, що у перекладі значить «отруйна долина». Втім, виявляється, у багатьох англійських джерелах була зроблена помилка, і насправді її назва означає аж ніяк не отруйна, а небесна долина. За міфами, саме тут бог світла Луг переміг свого діда, одноокого велетня Балора, який правив островом Торі.
Коли Балор загинув, з ока вирвалася отрута і розколола скелі навколо. Саме тому ця долина ніби отримала свою темну англійську назву, хоча ірландською про отруту ніякої мови не було. Цікаво, що назва цього села походить від ім'я цього бога. І якщо дослівно перекласти назву цього селища, то перекладається це як фортеця Луга. Сьогодні це тихе гельське село, де більшість людей все ще розмовляють ірландською мовою. У регіоні немає великих міст, зате є озеро, яке виглядає так, ніби воно лежить у чаші між горами. Данлуї Лох. Саме біля цього озера стоїть одна з найфотогенічніших будівель у всій Ірландії – стара кам'яна руїна. Існує ще одна цікава історія. Церкву збудували як своєрідний пам'ятник коханню. Місцевий землевласник Джеймс Рассел хотів увічнити пам'ять про свою дружину. І сьогодні ця будівля стоїть посеред дикої природи, як нагадування про те, як особиста історія любові може пережити століття. Щоб проїхатися по всьому селищу, вам знадобиться максимум 30 секунд. Ми нарахували від сили 10 будинків. І якщо чесно, мабуть, саме це і відіграє величезну роль у сприйнятті Донегал. Коли стоїш тут біля озера, дивишся на силует гори Ерігал і слухаєш тишу долини, починаєш розуміти одну річ. Ірландія – це не тільки зелені поля і знамениті кліфи. Справжня Ірландія часто ховається саме в таких місцях – маленьких і майже забутих селах. Наша наступна зупинка не є популярною локацією у туристів, але краса її для мене очевидна. І під кадри прекрасних краєвидів саме час згадати про кермо з правої сторони. Якщо ніколи не задавалися цим питанням, чому у більшій частині Європи кермо зліва, а у Ірландії справа, то ось вам відповідь. До речі, згадаємо давайте зараз і про виключення – Японію. Перша причина банальна – вплив Великої Британії. Так, тут нічого дивного, але чому ж тоді у Великій Британії кермо справа? Ще в середньовіччі більшість людей були правшами. Коли лицар їхав назустріч іншому вершнику, йому було зручніше триматися лівого боку дороги, щоб справа рука з мечем залишалася ближче до потенційного противника. Через це сьогодні лівосторонній рух зберігся у багатьох країнах, які колись входили до Британської імперії. А це Австралія, Нова Зеландія, Індія і Ірландія зокрема. І тут логічне питання, а де ж тут Японія? Лівосторонній рух у Японії запровадили ще у 19 столітті. Справа в тому, що коли країна модернізувалася, вона запросила англійців для того, щоб вони будували для неї залізниці. Так от, англійці будували залізниці з лівим пасом, тобто лівостороннім рухом. І згодом Японія вирішила, чому б ні, і зробила лівосторонній рух взагалі по всій країні. Тобто, фактично, лівосторонній рух в Японії – це не політична причина, а просто інженерна. І ще ж одне питання. Чому ж тоді у Європі і Америці кермо зліва? І тут треба подякувати Наполеону. До революції французькі аристократи їхали лівою стороною, а прості люди – правою. Після революції нова влада зробила праву сторону стандартом. А коли Наполеон почав завойовувати Європу, він поширював цю систему на підконтрольні території. Добре, тему закрили, а тепер вся увага на водоспад, який через сильний вітер перетворився на унікальне природне явище. Раночку, друзі, це наш уже останній сніданок в Ірландії. І ми знаходимося у регіоні Донегал. Чесно кажучи, настрій так собі, тому що маємо вже вилітати сьогодні. І так не хочеться, тому що ці краєвиди під час сніданку.
Зранку ми в черговий раз не могли відлипнути від океану. І якщо у вас так само, як і у мене, виникає питання, чи купаються ірландці в океані, то відповідь – так, купаються. Незважаючи на те, що це Атлантика, і той факт, що навіть влітку тут температура води досягає максимум 15 градусів, у Ірландії є пляжі, де юридично можна заходити в океан. Втім, це не зовсім комфортно через температуру води. Ох, мабуть, декому буде цікаво, скільки коштує паливо у Ірландії. Тут за літр бензину ми віддавали в середньому майже 2 євро. В перший день у нас вже був один претендент на звання найвищого водоспаду Ірландії. Але, як я вже казав ще тоді, його помилково вважають найвищим. Тому що справжній гігант – це Девілс Чімні. І все ж заради справедливості треба сказати, що його не випадково ігнорують у цьому рейтингу. Тому що побачити його – це справжня фортуна. Він активний лише у сезон дощів. – 150 метрів вільного падіння води. Справжня недоторкана краса природи Ірландії. Я не впевнений, що взагалі потрібні якісь слова, щоб описати красу і атмосферу цієї локації. Це вау. Місце, яке багато років було найбільш обговорюваним, не через красу локації, а через теракт, який скоїли ірландські республіканці. Тут сталася одна з найбільш відомих трагедій, коли дистанційно підірвали човен із британським лордом і декількома цивільними. Взагалі, історія взаємодії пробританських і проірландських груп достатньо насичена і, на жаль, не зовсім позитивними історіями, а скоріш навпаки. В Дубліні через пробританських прихильників стався найстрашніший теракт в історії сучасної Ірландії, який забрав життя більше 30 людей. На всяк випадок нагадаю, що на території острову є і підконтрольна Північна Ірландія, підконтрольна Британії. При найгірших обставинах ця частина острову могла мати статус Придністров'я або Донбасу. І якщо чесно, зараз хочу наголосити, що це моя виключно суб'єктивна думка, то особливої різниці між ситуацією в Україні і в Ірландії я не бачу. З того, що мені вдалося знайти, то британці на протязі 50 років притісняли проірландське населення у Північній Ірландії і у підсумку спалахнули теракти, які забирали життя людей. Тому, як на мене, саме час дати відповідь на питання, яке я поставив на початку відео. Що значить бути ірландцем? Після цієї подорожі і величезної кількості інформації, яку я дізнався, я маю відповідь на це питання. Бути ірландцем – це жити на вічно зеленому острові. Бути ірландцем – це не відчувати історію, а знову ж таки в ній жити. Бути ірландцем – це сотнями років виборювати свою свободу. І бути ірландцем – це коли, незважаючи на складні сучасні процеси, ти все ще поважаєш природу і сільське господарство. Бути ірландцем часто означає мати дві різні соціальні поведінки. У пабі ірландці відкриті і легко знайдуть спільну мову через small talk. Але поза пабом ірландці зазвичай спокійні, стримані і більш закриті. І нарешті, бути ірландцем – це бути дуже прив'язаним до своєї землі і водночас дивитися далеко за горизонт, туди, звідки колись вирушали кораблі мільйонів емігрантів у пошуках нового життя. Ну що ж, а тепер фінал нашої подорожі. Це Малін-Хед, найпівнічніша точка країни. Потрапити до найпівнічної точки Ірландії нам сьогодні будуть допомагати альпаки. Так? Так? Альпаки – це тварини, яких більшість людей асоціює із Південною Америкою. Їх батьківщина – високогір'я Анд у Перу, Болівії та Чилі. Там їх одомашнили приблизно 7 тисяч років тому, передусім заради надзвичайно цінної вовни. Їх розводили народи імперії інків.
І тоді альпакова шерсть вважалася настільки цінною, що одяг з неї могли носити лише представники знаті. Найбільший скарб альпаки – її шерсть. Вона вважається однією з найякісніших натуральних волокон у світі. Альпакова шерсть тепліша за овечу, але при цьому значно легша і рідко викликає алергію. Саме тому її часто використовують для преміального одягу. Доросла альпака дає приблизно 2-3 кг шерсті на рік. Це дуже корисна шерсть для всіх, в принципі, для людини. Багато хто вважає, що тільки в Північній Америці ці тваринки приживаються, але насправді це неправда. Завдяки дуже приємному клімату для альпак їм тут комфортно живеться. І через це в Ірландії дуже розповсюджені ферми з альпаками. Ну ви просто подивіться на цю жопку. Власник сказав, що зі мною лідер стаї. Тому, якщо він перший не піде, то ніхто не піде. Люди приїжджають, щоб погуляти з альпаками, тому що ці тварини мають дуже спокійний характер і легко звикають до людини. В Ірландії це стало майже новою формою повільного туризму. Альпаки дуже повільні і податливі. Ніколи не тягнуть за поводок, тому дуже приємно з ними гуляти. Але є одна особливість цієї тварини, і заключається вона в тому, що вони завжди знають, звідки прийде хижак. Вони йдуть спокійним кроком і часто зупиняються, щоб подивитися навколо. Через це прогулянка з альпаками фактично змушує людину уповільнитися і дивитися на пейзаж так само, як це робить сама тварина, без поспіху. Саме тому такі прогулянки я можу сміливо прирівняти до медитації. Вони дуже соціальні тварини. У природі вони живуть невеликими стадами і дуже погано почуваються наодинці. Тому на фермах їх завжди тримають щонайменше по 2-3 разом. Вони спілкуються між собою тихими звуками, схожими на муркотіння. І хоча існує популярний міф, що альпаки постійно плюються, насправді вони роблять це рідко. Зазвичай лише між собою, коли з'ясовують ієрархію в стаді. Між іншим, китайці між собою вирішують конфлікти саме як альпаки. Коли я почув, як альпаки розмовляють, спочатку навіть не повірив. Тому ось, слухайте. Just the arm around that guy's neck. Як на мене, це ідеальний фінал відео про Ірландію. Просто краще вже не придумаєш. Я вважав завжди, що Ісландія буде для мене топ-1 країною для подорожі. Але після цього відео, після того, що я зняв у цій країні, в Ірландії, я думаю, що зараз вже спокійно можу сказати, що Ірландія, ну точно не гірше Ісландії. Просто неймовірна країна з шикарною природою і відчуттям щастя. Я не хочу навіть казати про мінуси цієї країни. Немає жодного сенсу, тому що, подивіться, подорожуйте, воно того варто. Ви додивились це відео до кінця. Неймовірно. Ви витримали мене майже 1,5 години. Я сам себе інколи не витримую 1,5 години, а ви витримали. Дякую вам величезне за вашу увагу, за вашу підтримку. Якщо хочете ще більше підтримати, напишіть, будь ласка, коментар з підтримкою або з критикою, тому що я намагаюся робити відео якісніше кожного разу. Я сподіваюся, ви це бачите, тому що я витрачаю час на відеозйомку і на монтаж все більше і більше. І все заради ваших переглядів, вашої уваги. І найголовніше, мені настільки сподобалася Ірландія, що я хочу туди потрапити ще раз. Тому запускаю авторський тур. І хочу потрапити туди вже не сам. Переходьте на мій канал, в шапці будуть написані дати, коли я хочу потрапити разом з вами в Ірландію. Пишіть мені в Телеграм, будемо дивитися Ірландію разом.